Фернандес, що ти робиш? Лежу тут, у повній депресії. Співчуваю, супергероїна з'явилася, тож річ у тестостероні, силі і бійках, це... Я хотіла помогти, та тільки усе зіпсувала. Я нікчема. Я так тебе розумію. Хлопчачий світ суворий, та все ми лише герої. І во мрія не це коло, не потрапити мені. Я усім там заважаю, усе псую і все ламаю. І тепер я у вигнанні через вибрики свої. Я жалітись не люблю, але сумно на душі. Адже знаю, маємо з ними бути ми. Мене сумом огортає, ніхто на мене не зважає. Хоч даю я безтурботну, мені байдуже до пеклі. І не хочу я брехати, що героєм хочу стати. Мені набридло все псувати, я хотіла помогти. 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 Я хочу допомогти, Фінеас.